Так, отже, ми у Івана знаходимося і зараз заходимо. Так, де житло? Так, куди мені заходити, розуватись? Розуваюсь. Так, ні, розутись треба, каже хазяйка, значить треба. Добрий день. Ні, хочемо вам клієнтів ще до Нового року кілька. Та на що мені яке має? На що під клієнтів? Вже є? Так, вони вже давно є. Там кімната зайнята. Так. А тут що, коридор? Тут можна зняти зал, можна зняти таке. Ага, тут окремі номери, так? Так. Ага, тут зрозуміло. Тут люди живуть. Ось такий номер. Є чотирьохмісний. Так. А тут така кімната, але тут на це ліжко не стоїть. Так от той кут, але там теж, бо тут не ага, зрозуміло. А є окремо два місця? Два місця. Тут два місця. Так. І на горі по два місця. Все. Але ага. Там кімната закриті. Там ну, я просто зайду, так. Покажу, що є. Угу. А туалет, душ на коридорі, так? Ага, є ще один у номері. Оцей. Так. Оцей ще прямо, так? Угу. Да, добре. Ось тут. Зачинено. Ви там ще доробляєте щось, так? Там кімната закриті, бо люди поселились. Ага, зрозуміло. Так, ось тут такий вихід на балкон, я зараз вам покажу. От. На подвір'я, на село Поляницю. Дуже гарне місце. Так. Такий хол. Отже, тут є кімната, в якій всередині душа, а є кімната, які ну, зовні. Так, тут три санвузли на коридорі і одна своїм санвузлом. Ага, зрозуміло. І там тут дві санвузли і одна своїм санвузлом. Зрозуміло. Ага, добре. Так, це санвузли, я зрозумів? Та ні, це тільки санвузл мій. Ага, зрозуміло. Такий зал у нас. Ага, зал. Зрозуміло. А ви можете там на замовлення приготувати їжу чи як? Чи там входить в оплату? Ні, якщо замовляють,